Столичний пам'ятник Щорсу невдовзі може залишити п'єдестал. Останній київський монумент, що уник декомунізації, стане першим експонатом музею тоталітарної пропаганди. Це буде єдина в Україні експозиція радянських монументів. Коли і де їх можна буде побачити, знає Поліна Спасенко. Знаменитий київський Щорс, 90 тонн, буде розташований приблизно в самому початку. Може бути, або десь тут, або може бути ліві. А поряд Леніни, Сталіни і Дзержинські з усієї України. Так би мовити, останній партійний з'їзд просто неба. Обща площа приблизно 2 гектара, а в ідеалі це повинно вийти порядка 40 пам'ятників. Це територія столичного комплексу ВДНГ, або ж виставки досягнень народного господарства, якщо говорити мовою радянської пропаганди. Місце для майбутнього музею символічне. Вся ця територія должна была собой символизировать вот ту самую монументальную пропаганду. Мы находимся сейчас в павильоне, который построен по принципу римской капеллы. И тут эхо длится 8 секунд. Это все построено исключительно как храм, как монумент. І, звісно, як пропаганда. Наразі експонати майбутнього музею ще тільки чекають виходу в світ. Крім київського Щорса, в колекції може опинитися запорізький Ленін, найбільший в Україні. Мріють в музеї і про нещодавно знайдену голову вождя зі столичної Бесарабки. Силами дніпровських майстрів Веліча знову з'явилося тіло. Щоправда, павука. Зараз він живе у столичних адвокатів. Ось так змінити вождя придумав депутат Київради, за освітою художник. Спочатку ми планували його робити в формі спрута, але потім з'явився інший ескіз вже в самій формі павука, такого механізованого з механічним приводом, який символізує такий тоталітарний режим. Цей 6-тонний ліч також міг би поповнити колекцію. Та увага публіки йому наразі не світить. Побачити бронзовий бюст тепер можна хіба що на фото. Ленін зі станції метро Театральна лишився, так би мовити, за лаштунками. Ще в 2014-му його замурували за ось цим живописним графіті. В Європі є кілька подібних проєктів, а в Україні це буде перший музей тоталітарної пропаганди. Подібні. Ми вивчали міжнародний досвід. Є в Берліні, в Празі, в Вільнюсі. Ми хочемо, щоб наш музей був кращий. Для цього мінімальна сума, про яку ми говоримо, це 15-20 мільйонів гривень. При цьому жодної копійки державних грошей. Музей створять винятково коштом меценатів. Відкрити першу частину експозиції планують восени на 100-ту річницю жовтневого перевороту. Поліна Спасенко, Андрій Кузнєцов, Олег Невідомський. Новини. Телеканал Інтер.